Війна внесла деякі корективи у спілкуванні як близьких людей, так і колег по роботі. Сьогодні ми дізнаємося, яких фраз краще уникати, аби ваше порозуміння було. І справді до нашої студії ми запросили людину, яка зараз організувала центр, і в цьому центрі можуть знайти себе, можуть знайти порозуміння люди, які потребують допомоги психологічної. Це Галина Павленко, практикуюча психологиня, сертифікована психотерапевтиня, гештальт-терапевтка, засновниця психологічного центру і авторка дитячих книжок також. Пані Галино, дякуємо, що прийшли до нашої студії. Знаємо, що роботи зараз багато у психологів і звертаються люди, так, частіше почали звертатися. З приводу таких непорозумінь у спілкуванні, з чим найчастіше вони пов'язані і чому саме ми зараз повинні звертати на це увагу? Доброго дня. Добрий день. Добрий день. Так, насправді, зараз багато з'явилося нових запитів, саме пов'язаних з війною і зі спілкуванням з своїми чоловіками, військовослужбовцями. І також жінки, військовослужбовці до нас приходять. Центр наш працює вже давно, ми вже працюємо багато років, але так, останній рік ми з нашими спеціалістами, ми навчалися у наших колег іноземних. Так? Навчалися швидко, як і багато з наших психологів-колег, дізнавалися, як працювати з військовослужбовцями, як підтримувати дружин, родин, мами, сестер, там, і також, як поводити себе дітям. Я не можу сказати, що в нас дуже багато саме військовослужбовців, тому що ми все ж таки не психологічний центр, який безпосередньо на лінії фронту, так? До нас приїжджають вже військові, коли вони чи на ротації, чи у відпусках, чи там на реабілітації. Але в нас все ж таки досить багато військових, які приходять чи з дружинами на парні консультації, тому що в них виникають непорозуміння вдома, і якісь сварки, і напруження, і віддалення один від одного. І ми проводимо, от зараз ми почали великий проєкт з Міжнародним фондом. Це проєкт групи підтримки для родин військовослужбовців. І от у нас декілька разів на тиждень проходять такі групи, щоб підтримувати, допомагати саме родинам. Пані Галино, а скажіть, справді, чи потрібно відпрацювати алгоритм поведінки? Це зараз стосується усіх, тому що ми часто не знаємо, як треба говорити, що саме треба говорити, може треба уникати якихось фраз, а може взагалі треба більше слухати один одного? Так, є Джеймс Монро з Бостону, він виявив навіть 8 навичок військових, які допомагають їм вижити в бою, але які шкодять і заважають порозумінню стосункам потім у цивільному життю. І чи може, питання, чи треба алгоритми вводити? Я вважаю, що ні, тому що все ж таки це люди. Це не хворі, і там якийсь протокол, як у лікарні, не треба. Але розуміти їх, розуміти внутрішній світ військового, що з ним відбувається, які зміни відбулися там з чоловіком чи з сином, так? Нам цивільним точно треба, тому що тоді вони здаються нам менш, неадекватність, яку ми сприймаємо, як неадекватність, вони ці дії стають для нас зрозумілими. І ми вже можемо знати, як їм казати, що відповідати. Тобто ми розуміємо, що ота неадекватність, яка у звичайному житті сприймається саме такою, вона насправді допомагає йому вижити там. Так. Якби ми це розуміли тут і зараз, то ми б, мабуть, не сприймали це як неадекватність. Можливо, ми б тоді подивилися з іншого боку. На їхню поведінку, взагалі на них, на їхні очі, на те, як вони ставляться до нас, що вони нам говорять. Можливо, вони навчились там зараз підхопили погані звички, але так треба було на той час. Так. Тобто це розуміння, але все одно це може ображати. Може. Але ображається якщо ми не розуміємо, я наведу приклад. Наприклад, на полі бою одне з правил, щоб вижити на полі бою, це треба зупинити свої емоції. Їх треба вимкнути, так, військовим. Інакше це наражає на небезпеку самого військового чи побратимів, і це можна загинути. І тому, коли військовий повертається додому на ротацію чи на вихідні, він все одно продовжує бути на війні. Війна ще не завершилася. І тому там це одне з правил, так, ні емоціям, він привозиться додому. А для дружини це беземоційний чоловік. Там він нічого не звертає увагу, він ще не скучив.
чи як ми скільки довго не бачилися. До речі, можу сказати, що справді, коли чуємо, що от розлучаються люди, а таких випадків багато, ну достатньо, то дивимося і не розуміємо, так добре люди жили, от він пішов на війну, здавалося б, що вони повинні зблизитися, тому що люди рідні. І так хвилювалися один за одного, і боялися втратити один одного. І ось вони розлучаються. Так. На жаль, так. Є. Але, знову таки, поки йде війна, військовослужбовцям не треба себе змінювати. Ці правила, такі як там беземоційність, чітке слідування правилам, виконання виконання мети, завдання. Всіх спочатку сприймають як ворогів, а не як своїх, підозрілість. Да? Наприклад, завжди безпека, чіткість виконання, наприклад. Якщо військовослужбовець бачить, що вдома його 5-річна дитина розкидує іграшки і не слухається, коли він каже прибери, не слухається з першого разу, то для військовослужбовця це не просто син чи донька не слухається. Так? Він починає реагувати на це як на невиконання наказу, безсвідомо, не усвідомлюючи навіть це, як на небезпеку, тому що там, на передовій, часто судять побратиму так, як інформації мало. Хтось змінюється, хтось потрапляє у шпиталь, когось вбивають. І як зрозуміти, хто тепер з тобою на лінії фронту, хто з тобою побратим? І часто це такі речі, як наскільки мій побратим зібраний, наскільки він тримає зброю у порядку, наскільки він охайний. І це ті речі, по якому військовослужбовець може хоч трошечки зрозуміти, що на цю людину я можу покластися і піти з нею у завдання чи у бій. Коли він повертається додому і дає приказ, а він вдома найголовніший, він найстарший по званню, так, і він автоматично бере на себе відповідальність віддавати накази, а син його не слухає, так, то військовослужбовець починає гніватися. І це, дружинам треба це розуміти, не треба, поки йде війна, не треба вступати в сварки з військовими. Треба розуміти, що зараз усі ці зміни, які відбуваються з нашими воїнами, вони потрібні їм для виживання. А вже після війни, все наше суспільство і дружини, ми будемо допомагати нашим воїнам адаптуватися. Пані Галино, справді такі доречні зауваження, доречні рекомендації, але все ж я думаю, що не всі витримають, тому що це справді велике навантаження, особливо психологічне, коли одна справа – це коли ти з дружиною, наприклад, розбираєшся, так, і дружина ще зрозуміє, маленька дитина навряд чи. І тут справді треба, мабуть, щоб з обох боків було порозуміння. І так само, можливо, солдатам треба працювати, військовослужбовцям, які їдуть на деякий час, треба теж трошки переключати свою свідомість і теж розуміти, що ми їдемо сюди, але це важко. Це справді, це зрозуміло, що це дуже важко зробити, як з одного боку, як одним, так і іншим. Понятно, що військовослужбовці, вони служать в різних зонах, і у тих, хто був десь у частинах чи на блокпостах, їм легше. У тих, хто був безпосередньо на нулі чи на лінії, то їм важче. І вони можуть розуміти, вони навіть розуміють, що ця реакція моя на дитину чи на дружину, вона не зовсім адекватна. Але це ж не свідомі речі. Це не те, що він може контролювати зараз. Це те, що зараз йому допомагає вижити. Тому я насправді думаю, що зараз, поки йде війна, їх треба тільки підтримувати, бути їм дуже вдячним. І дружинам надважко, це 100%. Але черпати ресурси, підтримку і знаходити, де розвантажуватись, треба десь не в чоловіку. Так, я розумію, так, звичайно. Поки що це так, і треба якраз, це про той алгоритм поведінки, прийняти саме той, мабуть, алгоритм поведінки зараз, аби потім трошки було простіше вам у спілкуванні. Так. З приводу того, як взагалі реагують люди, з якими фразами вони відправляють на війну своїх близьких. Оце теж дуже важливо, тому що та фраза може закарбуватися, якщо вона неправильно сказана, так, і потім відігравати вже ту роль, яку
не треба. І взагалі її треба викидати, цю фразу, і ніколи яких фраз потрібно оминати? Безпосередньо, коли прощаєшся і він йде на війну, ну, точно не треба дуже сильно емоційних фраз, не треба сваритися, не треба розшатувати нервову систему. Треба, ну, підтримати, сказати, що я чекаю на тебе, все вийде, все буде добре, я тут. Показати, що я тил твій, так? І там, що б там не відбувалося, я тут, я чекаю. І, ну, по-перше, показувати свій спокій. Тому що, ну, завжди хвилювання дружини і страхи дружини, вони, ну, вони легше за все потрапляють саме в, там, в душу військових. Там і слова емоційно сказані, вони там, чи сварки, не дай Боже, вони з ними залишаються тоді, коли вони в окопі. Це точно треба оминати. Ну, знаєте, справді, мабуть, різні люди з різними характерами сприймають також по-різному. Комусь, може, там посварився і вже йому не страшно, так? Тобто він знайшов щось, ну, можливо, так, що потім треба буде сказати ще їй, відповісти. Ну, тобто це, я не знаю, я фантазую зараз, думаю, як би це було, наприклад, тому що різні є стосунки, різні родини, різні характери, а хтось навпаки, він розуміє, що чекає, треба обов'язково зробити так, все можливе, щоб повернутися живим. Фраза «повертайся живим», ось вона, наскільки вона може бути доречною, бо, до речі, не всі сприймають її добре. Бо це нібито натяк на те, що що може бути по-іншому. Не знаю, що вам про це сказати. Може, це індивідуальне. Я думаю, що військовий, який йде на війну, йде на нуль, він, ну, усвідомлює, що він може повернутися чи не повернутися. Ну, наші ж йдуть туди, чому наші такі класні? Тому що вони не емоційно туди йдуть, а вони йдуть працювати. Це як робота для них. Вони йдуть захищати свій дім. Вони спокійно. Самий ідеальний воїн – це той, який працює беземоційно. Який не в злості, не в ярості, який не з помсти, а який просто виконує те, що має виконати. І все. Ці воїни живуть там довше, виконують завдання краще, і вони знають, для чого вони туди йдуть. Ну, то так, це якщо справді все робити професійно правильно, це звичайно, але ж родина, мама, сестра, дружина, діти, це все, це ваші рідні люди, які залишилися там, і ти не можеш їх залишити назавжди. І так. Це якраз, ну, без цієї емоційної складової це взагалі неможливо. Тобто це зараз стосується всіх українців, і це настільки важко сприйняти, тобто самому солдату, який йде. Ну, так, добре, якщо він це зміг якимось чином трошки прикрити, якщо він це не показав, якщо він якось там, але все одно емоції, вони так чи інакше все одно є. І від них нікуди не дітися. Ну, і слава Богу. Ну, так, військові повинні їх закривати і пригнічувати зараз емоції, але повністю їх не можна вимкнути, бо ми люди, так? І, можливо, нам, дружинам там, чи матерям, не треба їх розшатувати, так? Але там хороші емоції, там, так? Показати, що я люблю тебе, що я тебе там чекаю, що я за тебе хвилююсь, ну, там, чому ні? Ну так, Галино, ну і а дівчата, військовослужбовці, жінки також, так. В яких є діти, таких дуже багато теж, вже на сьогодні більше стає, з приводу, це взагалі також так, одна із таких найтяжчих, мабуть, проблем, так. Мама і дитина, так? І ось той зв'язок, який повинен бути між мамою і дитиною постійно, він теж розірвався. І це теж, мабуть, складно. Це, мабуть, така ваша ще один напрямок вашої роботи, який теж потрібно закривати якимось чином. От які у вас є рекомендації для жінок з дітьми? Для жінок з дітьми. Військовослужбовець, так. Так. Ну, варіантів у цих жінок небагато, так? Там таких в нас були чи парамедики, чи в нас була у центрі одна військова медичний лікар, яка була на Азовсталі. І половину, ну, там деяку частину з них взяли у полон, а вона і деякі її колеги змогла
там повернутися в українську, на українську територію. І в неї було багато, їй дуже сильно їй було важко. І в неї багато вини було про те, що чому її не забрали в полон. І в неї багато було такого, в неї була дитина тут, і їй хотілося і туди, і сюди, і к дитині, і к побратимам у полон. І так, у жінок багато емоцій, які вони несуть додому до дітей. І ну, це чесно, діти. Ну, вони це розуміють, і в дітей багато емоцій. І, мабуть, щирість і ну, розмови один з одним, коли вони приїжджають на ротації чи на вихідні, ну, вони дуже важливі. Навіть просто полежати, пообніматись, просто побути поруч, коли не знаєш, що казати, чи не можеш нічого казати, чи просто поплакати один з одним. Ну, діти, насправді, вони дуже ресурсні, вони можуть витримати багато. І лікують вони краще, ніж все, що можна. Пані Галино, я вам дуже дякую за цей спокій, за таку врівноваженість, за розуміння ситуації. І це, мабуть, ваш такий великий досвід, з яким вам довелося працювати і ще до війни, і вже багато років ви працюєте з людьми, які потребують вашої допомоги. Дуже хочеться, щоб люди були здоровішими. Ми таки нація міцна, ми багато чого витримаємо. Так, і дуже хочеться, щоб справді та щирість, любов, повага і розуміння один одного нас врятували. І я дуже сподіваюся на це. Дякуємо вам, дякуємо, що прийшли до нашої студії, що сьогодні дали таких багато цінних рекомендацій, яким треба слідувати обов'язково. І, звичайно ж, пам'ятати, що найщиріші почуття, вони варті бути з вами. Звичайно ж, любов, повага, і тоді все буде добре. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дивіться нас ще у YouTube. І, звичайно ж, ми будемо старатися робити для вас іще більше всього і, звичайно ж, на кращому рівні. До побачення.